Ой, боже мой, дети мої. Слабачок. Слабачовський. Що мені з вами робити? Куди вас подіти? Гвоздика вроде нема. Це вообще сушнинка була. Страшна така. Кусаються. Діти, діти, що? Куди вас подіти? Зеро. В ловушку пойде. Отаке вони щось там робили. І матка плодна, де вона є. Ти матку. І неплохо сіє. Матка, маточка, де ти їсть? Метку трошки піднесли, свіжо посіяно. Трутня бачу. Мамашу їхню не бачу. Ось що щось таке мелькнуло донизу. Скажи, дивлюсь. Хайрак. Не вижу. Ладно. Киш. Значит, здесь я. Какой язык, сами оттяпали. Маточка посеяла медок. Я и что-то не вижу. Непогано зрение стало. Так собі сімейка. На три рамки. Забрать сюда. Все забрать.
Ну, то филактики поставим. Пуроек.